Синоптики попереджають про зміну погоди у найближчі дні. 5 травня очікуємо хмарну погоду з проясненнями, короткочасними дощами. По області місцями можливі грози. Вітер переважатиме північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 градусів тепла. На день синоптики обіцяють 14-19 градусів тепла. 6 числа на територію Білорусі сформується циклон, який буде рухатися на південь через центральну Україну і далі на Чорне море. Тому пройдуть дощі, вітер західний 7-12 метрів за секунду, в день пориви 15-20 метрів за секунду. Нічна температура повітря знизиться до 2-7 градусів тепла. Денна буде також не досить таки високою. Стовпчики термометра покажуть нам 7-12 градусів тепла. 7 травня погода далі буде хмарною. Вночі на території області слід очікувати значних опадів. Температура повітря вночі 3-8 градусів тепла, денна 10-15 градусів тепла. Таку ситуацію синоптики прогнозують і до кінця тижня. Одягайтесь тепліше, особливо надвечір, адже температура відрізнятиметься чи не на 15 позначок від денної.